Тюлень-каліграфіст. У японському розважальному парку Йокогама морський лев навчився писати. Щоправда, зображає він на полотні тільки один іероглиф – знак собаки, символ наступного 2018 року. Пензель тримає в роті. Працівники зоопарку кажуть, тварина напрочуд розумна та посидюча, тому плавні лінії виводить майже ідеально. Шоу дуже подобається відвідувачам, а особливо спостерігати за творчим процесом тюленя-художника любить малеча.